Я вже давно шукаю щастя, але ніде знайти його не можу. Якщо ви справді хочете його знайти, то дозвольте мені таке запитання. Що для людини найкраще? Бог знає. І навіщо запитуєш нас про те, чого не могли побачити великі мудреці і порізнились у своїх думках, ніби подорожні по шляхах? Бо що найкраще, те найвище, а що найвище, те голова і кінець усього. Це найголовніше добро було назване у стародавніх філософів найголовнішим добром і одночасним завершенням всіх благ. То хто ж може тобі вирішити, що таке край і пристань всіх твоїх бажань? Тихіше, мій пане, ви дуже зависокосились, то я вас простіше запитаю, чого ви собі в житті найбільше бажаєте? Ти начебто покупав палицю у мурашник, так раптом схвилював цим питанням наші бажання. Я б бажала бути людиною високого чину, щоб мої підлеглі були міцні та доброчесні, як стародавні римляні, щоб дім в мене був, як у Венеції, а сад, як у Флоренції, щоб я була і розумна, і вчена, і благородна, і багата, як бик на шерсть. Чому? Тому що не розуміємо, у чому воно полягає. Головне у справі те, щоб знати, звідки народжується бажання. Із бажання – позов, потім одержування. Ось і благополуччя. Тобто одержування того, що для тебе благо. Тепер розумій, що означає премудрість. Я часто чую це слово. Премудрість. Сенс премудрості полягає в тому, щоб зрозуміти, в чому полягає щастя. Ось праве крило. А чеснота намагається це щастя знайти. Премудрість – наче далекозоре орлине око, а чеснота – наче мужні руки з легкими оленячими ногами. Це божественне подружжя яскраво зображене от такою баєчкою. То що ж тобі сказати? Оголосіть ваше головне бажання. Головне наше бажання в тому, щоб бути щасливими. Прошу, не заважайте, пане православний марновіре. Все-все народилося на добрий кінець. А добрий кінець, розумій, щастя. Якщо щастя – життя в кожному з нас, то чому його так досягає мало людей? О, це тому, що їм важко керувати душею. І тому, що не навчились приборкувати пориви. Звилистими стежками, горбами й через глибокі рови мчить недосвідчений вершник, якщо він погано править конем. Мором і сушою, крізь стріли й вогонь, мчить той, хто нерозумну душу не скеровує розумом. Отже, щось залишається. Читати блаженні книжки. Не досить ховати це в собі. Необхідно відобразити його. Тепер ти нововбранець. Справляючись вчинками, з часом станеш воїном. З цих воїнів виходить той дивний цар, яким був Христос і його учні.